Пирятинці зустрілися із народним депутатом України Максимом Березіним, щоб розповісти «Слузі народу» свою думку про впровадження ринку землі. Адже партія «Слуга народу», яка має більшість у парламенті, разом із президентом України Володимиром Зеленським анонсували розробку і прийняття законопроекту про зняття мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Чи вдалося переконати пирятинців Максиму Березіну, дізнавалися наші журналісти. Слова Максима Березіна вразили майже всіх присутніх представників громад з Пирятинщини та Чорнухинщини. Інші райони зі 151-го виборчого округу не приїхали. Після заяв партії «Слуги народу» та президента Зеленського, майже всі були впевнені, що Максим Березін приїхав переконувати і розповідати тільки про плюси зняття мораторію на продаж землі. Але народний депутат Верховної Ради України чітко заявив, що не підтримує зняття мораторію. Моя думка така, що спершу ми повинні в Україні провести аналітику землі, де знаходиться, чия вона ця земля на сьогоднішній день. Я проти, чесно кажучи, ринку цього землі. Ми не повинні продавати цю землю. Чому? Тому що це останнє, що у нас є в державі. І ми своїм дітям і внукам маємо залишити цю землю. Зустріч можна було б закінчувати, але присутні депутати, голови місцевих рад та активісти все ж висловили «Слузі народу» свою думку. Зокрема, голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк нагадав про звернення місцевих рад щодо відкриття ринку землі. У мене є така велика предосторога, те, що це ваша особиста позиція проти ринку землі. Я хотів би, щоб ця позиція залишилась, коли ви будете по цьому питанню голосувати у стінах Верховної Ради, тому що ви самі знаєте, яка там є і партійна дисципліна, яка там є і інші речаги впливу на голосування депутатів. Хочу, щоб ви, в принципі, сьогодні буде дискусія. Кожен, хто тут присутній, встане і виступить. Але я хочу, щоб ви дослухались до цієї громади, в принципі, яка вас делегувала від 151-го виборчого округу у Верховну Раду, і щоб все-таки ви, в принципі, дотримались тієї позиції, яку ви зараз озвучили. Фактично, пан Березін підтвердив думку про те, що у партії «Слуга народу» почався розкол. Принаймні, у питаннях щодо впровадження ринку землі. Голова Каплинцівської сільської ради Віра Шурхал не впевнена, що мораторій продовжать, тому запропонувала законотворцю передбачити в законі для сільрад можливість купувати землю. Спілкуючися з людьми, у нас така думка вийшла. Чого, якщо вже виникне дійсно продаж землі і ви проголосуєте, чого ви не можете, допустимо, як чи я, чи хто другий сільський голова, взяти кредит, сільська рада бере кредит і бере землю у того селянина, який хоче продати. Спілкуючися з громадою, у нас в основному громада самі пенсіонери. І оформляючи вони спадщину, їхні діти живуть то за кордоном, то десь у городі, він каже, а зачем мені та земля, я її кому хоч продам. Але для нас є такі люди в селі, молодіж, яка працює на сьогоднішній день у фермерів, у товаровиробників, не мають клочка землі. І ми, як сільська рада, не маємо права надати, бо у нас в основному земля за межами сільської ради. Не маємо права. Чого ми, як сільська рада, не маємо права скупити цю землю, безпроцентний кредит, або вже конкретно 3%, а потім подати своєму товаровиробнику, який дійсно безпокоїться за свою громаду, за своє село. Депутат Пирятинської районної ради Ніна Холодкова звернулася до нардепа за допомогою. Значить, до мене звертаються люди, які мають соцсферу і атовці. Я знаю точно, що є земля, клаптик землі, 15 чи 10 гектарів. Будь ласка, поможіть. Я вам скажу кадастровий номер. Ну, я їжджу в Полтаву по довіреності за тих людей. Мені відписують приватна власність. Депутат Полтавської обласної ради Іван Близнюк був більш категоричним і заявив про те, що не вірить словам Максима Березіна. Не вірю в те, що ви сказали про те, що якби там фракція окремо, а ваше рішення окремо. Але це моє особисте. Я не вірю, що так відбудеться. Якщо відбудеться, я вас дуже просив би як депутата від нашого округу про те, що якщо ми хочемо перш за все не продати іноземцю, то ми повинні чітко прописати в законі, скільки це років, 20, 25, 50, 100 чи вічно. Заступник голови Пирятинської райради Олексій Гусак нагадав про створення земельного банку, який мав би право купувати у тих, хто хоче продати свій пай. Якщо хтось захоче продати, він не продасть. Якщо хтось захоче купити, він не купить. І тому дійсно треба якийсь розробити спочатку механізм для цього всього процесу.
Було питання, піднімалося раніше про створення земельного банку, який би скупляв цю землю. Людина, наприклад, живе бабуся в селі, в якої немає ні дітей, ні родичів, нікого, кому вона може по закону успадкувати цю землю. Бабуся ця живе, в неї немає на хліб, немає на лікарство, вона доживає свого віку, але має бай 4 гектари, які обробляються, і раз в рік вона там отримує якісь кошти. Я вважаю, що така бабуся повинна мати право продати цей пай. Також згадали і про нинішніх орендарів, зокрема про агрохолдинги, які маніпулюють і зловживають. Про це розповів представник Чорнухинщини. Друге питання, договір, наприклад, з дружбою новою заключений, там раніше, наприклад, може хто стикався, під 7%. Угу. На сьогоднішній день вони ультиматумом ставлять умови. Якщо до 32 року ти не підпишеш договор, то ми будемо платити тобі 7%, а може і 5%. О, а якщо ти заключиш, є пункт у їх такий, ми будемо платити тобі 12%. Ну, без індексації, без нічого. От тупо ми тобі 12 тисяч по Українській сільській раді заплатили на 10 років. Як можна? Депутат Полтавської обласної ради Віталій Бабак запропонував народному депутату звернути увагу на проблему молоді, яка залишилась працювати на землі, але не може отримати паї. Час іде, народжуються інші українці, інші покоління приходять, господарства працюють. От конкретно мій син закінчив сільхозакадемію, зараз яка називається НУБІП, два факультети, там бакалавра отримав юридичну освіту, магістра отримав економічну освіту. Прийшов працювати до мене на підприємство в село, в моє фермерське господарство. А він що, не українець? Чому він не має права на землю? І таких тисячі, мільйони. Депутат Полтавської обласної ради Андрій Сімонов порушив питання ліквідації Міністерства аграрної політики та продовольства в аграрній країні. Також пан Сімонов не розуміє, чому центральна влада не застосовує дієві механізми, які давно і успішно працюють в європейських країнах. За скільки ви вважаєте доцільним ліквідацію Міністерства АПК в агропромисловій країні, де на сьогодні СГ є бюджетоутворюючою галузею фактично, це міністерство є в Сполучених Штатах і в Європі майже у всіх країнах, а в Україні, в аграрній країні, на сьогодні немає міністерства АПК. Нардеп Максим Березін ще раз запевнив присутніх, що буде тільки на боці громади, яка його обрала в 151-му окрузі.